Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Пане Олександре, отже, Верховна Рада на законодавчому рівні заборонила російський контент, пісні та книги. І у своєму телеграм-каналі ви вже писали, що вітаєте це рішення. А які позитивні зрушення ви бачите від цього закону? Ну, для початку хотів би пояснити. Росія воює не тільки проти українців, проти нашої території, суверенітету, але й воює проти української культури. Ми маємо відповідати. Ми відповідаємо не в той варварський спосіб, як роблять це вони, коли знищують понад 400 пам'яток нашої культурної спадщини, а в більш цивілізований спосіб. Впродовж багатьох років, якщо не століть, Росія намагалася нав'язати нам картину свого великого російського світу. Очевидно, варто поставити на паузу щонайменше цей процес і переосмислити, яким чином на наших вулицях з'явилися сотні вулиць Пушкіна, яким чином в нас обов'язкові для викладання деякі, так мовити, елементи російської культури. Тому я думаю, що цей закон дозволить, по-перше, це зробити, а по-друге, просувати нашу велику національну спадщину і наших художників, письменників, переосмислювати той факт, що багато з великих імен на кшталт Малевича чи Гоголя у нас просто вкрадено. Тому думаю, що цей закон на часі і за ним послідують інші. Пане Олександре, от вже можна говорити, що в Україні зараз сплеск української музики, навіть ті, хто раніше співали російською, зараз пишуть пісні українською, є навіть суспільний запит на україномовний контент. І як ви вважаєте, от заборона російської музики посилить цю тенденцію? Безперечно посилить, але нам потрібно думати над другим кроком. Підтримка української культури, підтримка українських виконавців, виробників контенту, оскільки, на жаль, були скасовані через війну багато програм і Українського культурного фонду та інших. Ми повинні залучати кошти наших донорів для того, щоб підтримувати українців, які творять культуру, медіа тут, в Україні, сьогодні і зараз. Просувати нашу культуру в цивілізованому світі. Світі не тільки через виставки, через концерти і класичних колективів, в тому числі, але, що важливо, через колаборації з провідними західними колективами, для того, щоб це звучало найбільш очевидно, мало найбільше охоплення, для того, щоб про українську культуру дізналися і не намагалися її зробити меншовартісною порівняно з російською. Зараз в цих умовах це можливо зробити? Ми робимо все для того, щоб це стало можливим. І це також важливий крок, тому що той факт, що ми відмовляємося від таких тісних зв'язків, які нам нав'язувала Росія впродовж багатьох років, це не все. Нам потрібно заміщення на українську культуру. От, власне, перед вашим включенням в нас був сюжет про те, як от у Хмельницькому покарали любителя публічно слухати російську попсу. Але таких людей досі залишається чи багато. Як вплинути на їх свідомість для того, щоб люди все-таки приходили на своє, слухали українське? Ну, в нас є ще тех-гіганти, з якими потрібно попрацювати. І Apple, і Spotify, де вся ця музика все ще представлена. Але очевидно, що промотувати українську музику потрібно вкладатися в тому числі і в зйомки відеокліпів. Наразі ті, хто продовжують слухати російську музику, скоріше раніше, ніж пізніше, прийдуть до осягнення того, що російська культура в її путінському виконанні – це такий самий інструмент пропаганди війни, як і, власне, їхні танки та ракети. Хочу поговорити з вами ще і про підтримку української книги, тому що уряд буде виділяти кошти на підтримку. Про які, власне, гроші йде мова і як будете підтримувати? Ми працюємо над цим. Наразі я сказати можу тільки те, що сьогодні урядом прийнята програма «Є робота», яка дозволяє різним, в тому числі і професіоналам в
бізнесу в креативному середовищі отримувати гранти на або початок бізнесу, або відновлення роботи. І це важливий крок з боку уряду для того, щоб бізнес почав оживати і українці могли повертатися додому і працювати. Так само окремий трек – це робота з нашим проєктом Books Without Borders. На сьогоднішній день вже близько 100 тисяч книжок було видано для наших тимчасових біженців в світі, для того, щоб і діти, і дорослі могли продовжувати читання української літератури. Так, це чудова програма «Книжки без кордонів», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Ми з нею про цю програму теж говорили. А як ви думаєте? Ну, от останнім часом багато з'являється нових авторів в Україні. Чи може зараз українська книжка конкурувати в світі? Чи будуть нас читати? Інтерес до України великий, і нам потрібно всіляко це підтримувати. Наші видавці представлені зараз на багатьох виставках, які відбуваються в Європі. Навіть буде в Гвадалахарі виставка, де будуть українські книжки. Промотування цих книжок – це одна справа. Так само у нас зараз точиться дискусія стосовно заміщення російської чи радянської спадщини в бібліотеках. А це величезні обсяги. В багатьох бібліотеках залишилися ще радянські книжки, там 60-70% бібліотечного фонду. І їхнє заміщення на українські книжки, на переклади провідних українською мовою світових авторів, займе певний час і досить великі кошти. Але це безсумнівно на порядку денному, і після відпрацювання алгоритму, як це буде робитися, після того, як ми долучимо в тому числі і можливості видання електронних книжок, це стане безсумнівно можливим. Пане Олександре, і от буквально вже за кілька годин в Амстердамі почнеться благодійний телемарафон. На вашу думку, чи є подібні акції потужними інструментами для промотування України в Європі? Чи потрібні такі концерти? Цей концерт зможуть побачити в понад 20 країнах світу глядачі, крім тих, хто прийде, власне, на концерт в Амстердамі. В ньому будуть брати участь зірки Євробачення. І це наразі актуально, тому що у нас є ситуація з тим, що Європейська мовна спілка не сильно бачить нас з точки зору країни, яка перемогла, яка може проводити Євробачення під час війни. Але так само це сильний меседж стосовно європейського вибору України. Бо окрім зірок Євробачення, глядачі зможуть побачити звернення і багатьох європейських лідерів, і президента Зеленського. Тому безсумнівно це один з потужних механізмів для того, щоб показувати, що Україна – це країна з демократичними цінностями, з цінностями демократичної культури, яка є безсумнівно не просто частиною європейського будинку, а повноправним членом європейського співтовариства в майбутньому, звичайно. Пане Олександре, я вам дуже вдячний, що ви знайшли час доєднатися до марафону. Гарного вам вечора. Дякую вам. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України.